Монетний двір уже розпочав чеканку нових оборотних монет номіналом 1 та 2 гривні. Повідомив Нацбанк України. 27 квітня в рамках першого етапу готівкової оптимізації їх вже планують ввести в обіг. В той же час вилучати банкноти номіналом 1 та 2 гривні Нацбанк не буде, але припинить їх друкувати. З урахуванням терміну служби монет, заміна банкнот низьких номіналів на монети дозволить заощадити державі близько 1 мільярда гривень. Тривалість життя монети становить близько 20 років, в той час як банк Ноти номіналом 1 та 2 гривні можуть використовуватися незначний проміжок часу близько півтора року. Монетний двір планує викарбувати в цьому році близько 140 мільйонів монет номіналом 1 гривня і 145 мільйонів монет номіналом 2 гривні. Дизайн монет успадкував портрети тих видатних українських особистостей, які зображені на відповідних банкнотах. На реверсі монет номіналом 1 гривня зображений портрет князя Володимира Великого, 2 гривні князя Ярослава Мудрого.